Та ті з росіян, хто все-таки хоч трохи розумніший, шукають варіанти, аби все-таки вижити. Моя колега Ірина Баглай записала ексклюзивне інтерв'ю із двома російськими солдатами, які здалися у полон за програмою «Хочу жити». Причому один із них вирішив здатися ще до того, як потрапив в Україну. Що говорять бранці з власної волі, послухайте. Зовут меня Куликов Михаил Алексеевич, я из города Орск, Оренбургская область. Васильев Максим Станиславович, родом из города Саратов. Служил в Белгородской области, в Валуйском районе. Одному 26, іншому 22 роки. Михайло – військовий запасу, Максим – строковик. Обидва з мотострілкових полків. До армії… Я був продавцом в магазині сантехніки і паралельно з цим педагог, преподаватель на удаленке, інформатика для дітей. У меня были конкретные планы, ну, как-то устроиться в игровой индустрии, переехать в Украину. До дня оголошення мобілізації Михайло війною не цікавився та й про саму Україну не знав майже нічого. Для мене сусідська країна – це Казахстан, тому що мені до Казахстана від міста їхати 20 хвилин, а до України – 2 дні. Про фронт не думав, працював і захоплювався фотографією, в якій для нього… Фотографии главное не человек, главное как раз таки его отсутствие. Показать мир людей, в котором людей нет. Світ, в якому люди не зайві. Мріяв побачити Максим, коли планував їхати з Росії до Києва. Я понимал, что Украина это ближе к Европе. У меня, в принципе, было желание, то есть посмотреть весь мир. Але Росія своїх чоловіків так просто не відпускає. Після 18 років закордонний паспорт тільки після строкової служби. Чтобы легитимно покинуть страну, нужен военный билет, потому что без него будешь считаться уклонистом. Один планував, інший в бік України і не дивився, але обидва опинилися тут. З Максимом і Михайлом я спілкувалася в Україні з їхньої згоди. Перед тим, як розказати їхні історії порятунку від своїх, щоб зняти усі припущення щодо примусу до нашого інтерв'ю, пояснення Максима, для чого йому ця публічна розмова. Показати, що как бы, є і інший путь, що є о чому задуматися. Я розумів, що в своїй країні у мене не буде можливості отак от трезво, в відкритую щось сказати. То як ці чоловіки опинилися у Києві? Вони обидва добровільно здалися в полон за програмою «Хочу жити». Хочу жити, тому що много чого не успів. Жениться, наприклад. Ця війна визвана сплошним обманом, тобто життя сама по собі, ну, вона от прекрасна. Маршрут втечі з Федерації Максим прокладав ще з квітня, а як дізнався про програму «Хочу жити»? В Україні оказався, ну, пішим ходом. Ішов аж до українського кордону, аби здатися в полон. До того ж, жодного дня не бувши в Україні, не воював. Хоча до армії планував. Устроїтися в ігровій індустрії, переїхати в Україну. Чому? Відповідь Максима проста. Я родився при Путіні, у мене було стойке відчуття, скажімо так, до недавніх днів, що я вмру при Путіні. І Путін створив всі умови, щоб це стало реальністю, хоча говорить геть інше. В бойових діях не участвують і не будуть участвувати солдати, проходящі срочну службу. І не буде проводитися і дополнительний призов резервістів із запасу. Поставлені задачі рішають тільки професіональні воєнні. Цілий полк срочників, які, як я, прийшли по повестці, по призову, стали контрактниками. 16 февраля на меня был заключен контракт. То есть без моей подписи, без моего устного согласия, без моего ведома. Я рапорт, ни контракт не видел, но уже был зачислен в списке части как контрактник. До истории Максима мы еще повернемось, а пока фронтовый экспресс шлях Михайла. 21 числа сентября Владимир Владимирович объявляет мобилизацию. Буквально через 2 часа у меня в руках уже есть повестка. На 22-е на медкомиссию. 22-го меня везут в Оренбург, то есть 23-го я в части. Там нас одевают, обувают. И 25-го все, здравствуй, Украина. Хоча йому, як і решті, Путін присягався з екрану. Первичная подготовка от 5 до 10 дней. Затем поступают уже непосредственно, в зависимости от военно-учетной специальности, поступают уже в боевые части. И там подготовка от 5 до 15 дней. Реакция Михайла така, бо вся військова підготовка звелася до... Вот,
Это тебе автомат Калашникова, это две гранаты. Я думаю, ты знаешь, как ими пользоваться. Все. Вся воєнна підготовка. Хочу жити, отже здаватимусь у полон. Так Михайло, як і Максим, вирішив ще вдома у Росії. В одній руці тримав повістку, іншою забивав пошуковик. Як здатися в плен на Україні? Погуглив, наткнувся на телеграм-канал «Хочу жити». Там, соответственно, нашел уже номер, позвонил, узнал, что мне нужно делать, чтобы в случае чего сдаться в плен. Своими планами ни с кем не делился, бо большинство однополчан Михайла обрали войну добровольно, але с однією целью. Процентов 75-80 – это деньги. В рублях это обещали, по крайней мере, около 200 тысяч. Шалені гроші для жителя Орска. В моем городе средняя зарплата 25 тысяч. Шалені и недосяжні на війні. Никто 200 тысяч вообще никто не увидел. То есть кто-то 40. Представляете, за целых 2 месяца в окопе некоторые получили 30-40 тысяч. Півторатисячний підрозділ за кілька місяців оновився повністю. На місце вбитих приходили мобілізовані та добровольці. А ті з небагатьох, хто повернулись, сразу приймали рішення звільнятися. Отримавши координати точки, де він мав зустрітися з провідником проекту «Хочу жити», Максим рушив в один бік і найбільше боявся. Боявся зустрітись русських. Я ночував в лісу, бачив виходи зал паркетний наших установок, які десь стоять там, навіть до сих пор стоять. Це був один із найстрашніших моментів. В Україні мені легше стало, коли я попав на територію України. После того, як я здався, мене удивило відношення. Отношение украинских военнослужащих ко мне. То есть, по сути дела, я враг. А натомість? Меня накормили, меня напоили. Мне дали даже закурить. По дороге у меня спросили, голоден? Я так, ну, как бы есть такое, потому что, ну, с утра не ел. Хорошо, заводят меня в кафе. Там мне просто дают тарелку борща. Ну, настоящий украинский борщ. Мне он предложили борщ. Просто восхитительный борщ. Вот, это был самый восхитительный борщ в моей жизни. Такі військовополонені з власної волі, як Максим і Михайло, в Україні реєструються як взяті в бою. Це в свою чергу забезпечує їм безпеку на території Російської Федерації від переслідувань і тим самим зберігає всі соціальні виплати і виплати військовослужбовцям згідно їхнього закону. В Україні їх забезпечують одягом, триразовим харчуванням, селять у таборах. Вони працюють і отримують за це зарплату, але мають право вибору, на відміну від тих, кого у полон взяли зі зброєю в руках. У них є певні преференції, вони можуть повернутися додому до Росії, якщо є таке бажання по програмі обміну військовими полоненими. Також вони можуть залишитись в Україні, подати документи на прихисток. І є низка європейських країн, держав, такі як Нідерланди і Німеччина, які вже дали згоду надати їм прихисток. Але зараз є домовленості, але зараз немає ще механізму, він тільки розробляється, як це буде все проходити. Яким буде механізм, зараз вирішують на законодавчому рівні. А кількість таких, як Максим і Михайло, зростає щодня. Чим менше російських військовослужбовців на фронті, тим краще для нас. На батьківщині ж полонені з власної волі вже Ставром – зрадник. Вернут меня, я понимаю, что моей, в принципе, жизни можно уже поставить крест. От меня избавиться, ну, раз и все. У Саратові у нього залишилися батьки. Мама, вірить Максим, прийме його вибір, а от батько навряд чи. Как он говорит, им виднее с их колокольни, ну, чем с нашего колодца. То есть он, ну, заведомо, видимо, считает, что наше правительство, оно знает лучше наш путь. Лучше знает нашу судьбу, чем мы сами. А от Михайло повертатиметься в Орск, бо... У меня мать. У меня будущая жена. Забрать. Боюсь, что после того, как я здесь останусь, их не выпустят. То есть тут либо я, либо они. Хоча до матері вже навідувались. Вже приходили ФСБшники и просили у нее доказательство того, что меня здесь не завербовали. Та хто ж кого зрадив? Це питання у Михайла виникло, коли його командир та бійці, що були разом у підрозділі, кинули його одного під обстрілом. Почему я предатель, если как предали меня? Капитан Ганота.
Привет тебе, капитан. Командир бросил, свои же бойцы бросили. Меня просто оставили. У меня выбор был невелик. То есть, опять же, либо выходить, и пускай меня расстреливают, либо звонить, хочу жить и выбираться. Нас тоже всех вот предали. Людей буквально сейчас всех ссылают на фронт. Максимові пощастило. Він вчасно наважився на втечу. І тепер тих, хто залишився під триколором зі зброєю. Я призиваю остановитися, положити оружие, розвернути війська. Ірина Баглева, Сергій Мінищуков, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.